Вітаю у ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Посилення на кордоні, стажування курсантів. Залишили без пільг, скорочені надбавки працівникам музичної школи. Облік тварин, регуляція чисельності. Повернувся з нагородою. Костянин отримав бронзу з пауерліфтингу. Підвішений хліб. Благодійна акція. За минулу добу у зоні АТО загинув один військовослужбовець. Двоє отримали поранення. Загалом агресор провів 8 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Зима повернулась. Сильні снігопади, шквальний вітер та люті морози паралізували частину України. Через несприятливі погодні умови понад 60 населених пунктів у різних областях України залишились без електропостачання. Зокрема, в Миколаївській, Запорізькій, Кіровоградській, Одеській, Черкаській, Донецькій, Дніпропетровській та Чернігівській областях. Автомобілісти застрягали в снігових пастках. У деяких містах людям навіть доводилось штовхати тролейбуси. Тим часом синоптики обіцяють, що вже за кілька днів холоди та заметілі мають відступити. А от несподіваний сніг в березні застав зненацька мукачівських комунальників. З самого ранку суботи місцеві автовласники були змушені їхати нечищеними автошляхами. Тим часом на вулицях жодної снігоприбиральної машини. Нагадаю, раніше мукачівські чиновники звітували про те, що до прибирання міста від снігу можуть залучити до десятка одиниць техніки та більше півсотні працівників РБУ. Нагадаю, на сайті «Прозоро» була опублікована інформація, що РБУ мало намір укласти договір про надання послуг з прибирання снігу у Мукачеві. Очікувана вартість була, увага, майже 12,5 мільйонів гривень. На сайті «Прозоро» йшлося, пропозиції переможця не відповідають кваліфікаційним критеріям та вимогам тендерної документації, розміщеної в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». Був оголошений і наступний тендер на послуги з прибирання снігу та послуги щодо благоустрою території на період з 22 січня по квітень. Очікувана вартість – 4 мільйони 200 тисяч 332 гривні. Переможцем стало теж підприємство, яке попередньо могло виграти тендер з прибирання снігу на більш як 12 мільйонів. До речі, зареєстроване це підприємство у Львівській області, місто Стрий. Як бачимо, ані 2 березня, ані 3-го прибирання снігу на вулицях міста не проводили. Ну і до інших тем. Депутатський корпус обласної ради звернувся до уряду, Генпрокуратури, Міністерства внутрішніх справ та Державної фіскальної служби України щодо незадовільного використання коштів ЄС, виділених на реалізацію об'єктів прикордонної інфраструктури Закарпаття. У документі наголошується, завдяки географічному розташуванню Закарпаття вважають західними воротами для зовнішнього економічного співробітництва та інтеграції України в європейський економічний простір. Збільшення кількості та розбудови пунктів пропуску через державний кордон України має надзвичайно актуальне значення для налагодження транскордонного співробітництва, розвитку міжнародних гуманітарних контактів, економічної співпраці не тільки для Закарпаття, а й усієї країни. Враховуючи це, органи місцевого самоврядування Закарпаття не можуть залишати поза увагою значний суспільний резонанс, спричинений заявами ЄС щодо припинення фінансування низки проєктів із розбудови прикордонної інфраструктури та повернення відповідних коштів. Тому просимо вивчити питання щодо незадовільного використання коштів Європейського Союзу, виділених на реалізацію об'єктів прикордонної інфраструктури, та щодо ефективності здійснення розслідування у кримінальних справах і за наявності підстав вжити до відповідальних посадових осіб заходів впливу, визначених законодавством, йдеться у зверненні депутатів облради. Міжнародний пункт пропуску «Ужгород-Вишнє-Нємецьке» увійшов до пілотного проєкту щодо взаємодії інформаційних систем Державної фіскальної служби та прикордонної служби України. Як пояснюють представники митниці, спільна база даних дасть можливість громадянам, які в'їжджають на територію України, у 2 рази скоротити час на процедуру оформлення. В результаті введення в дію даного пілотного проєкту працівник митниці користується інформацією з Державної прикордонної служби. Він витягує з їхньої бази про інформацію про громадян та транспортний засіб. Пілотний проект наразі поширюється на 5 пунктів пропуску. Для Закарпаття, враховуючи оформлення транспортних засобів, у кількості близько 500 000 за рік було вирішено включити саме пункт пропуску «Ужгород». У майбутньому планується ввести взаємодію інформаційних систем між 2 відомствами для всіх пунктів пропуску.
Близько сотні курсантів Національної академії Держприкордонслужби будуть нести службу в Мукачівському прикордонному загоні. Днями до Мукачева прибули молоді курсанти. Протягом 2 тижнів на ділянках кордону вони будуть проходити так зване стажування. Як зустрічали майбутніх прикордонників – далі у сюжеті. На ділянку Мукачівського прикордонного загону прибули чергові резерви Держприкордонслужби для посилення ділянки кордону. Сьогодні їх близько сотні. На стажуванні курсанти будуть протягом 2 тижнів. Таке рішення було прийнято у зв'язку з тим, що останнім часом на українсько-румунській ділянці кордону відчувається певна активізація протиправної діяльності, тому було прийнято рішення посилити ці ділянки з числа резервів Державної прикордонної служби. Військовослужбовці-жінки проходитимуть стажування на пунктах пропуску. Решта, з огляду на те, яка ситуація на тому чи іншому підрозділі, будуть, імовірно, розподілені на всі ділянки. Матимуть нагоду пройти службу у всіх підрозділах. Більшість курсантів на такому стажуванні не вперше. Тоді вони виконували свої обов'язки на містах тривалого несення служб, так званому «зеленому кордоні». Сьогодні дані курсанти будуть безпосередньо проживати на відділах прикордонної служби і там вже базуватися. Службові обов'язки будуть виконувати в межах зеленого кордону та пунктах пропуску. Курсанти до своєї справи ставляться серйозно та сумлінно. Був запал в очах, і бажали, хотіли, ну і могли. Тобто, надіємося, що зараз також дані курсанти будуть виконувати так же обов'язки, як і попередній період. В свою чергу майбутні прикордонники обіцяють гідно впоратись із завданнями, які поставлять перед ними. Сьогодні приїхали сюди і впевнений в тому, що дані завдання, які були на нас покладені, ми виконаємо гідно та достойно. У Мукачеві продали будівлю центрального теплового пункту «Котельні», що знаходиться на бульварі Гойди у мікрорайоні Росвигово. У приміщенні міської ратуші пройшли відкриті торги. Участь у аукціоні взяли лише 2 учасники. Виставляється на продаж лот номер 1 будівля центрального теплового пункту «Котельні» загальною площею 238,7 метрів квадратних. Земельна ділянка під даним об'єктом визначена. Даний об'єкт знаходиться за адресою Закарпатська область, місто Мукачево, бульвар Юрія Гойди, 1Б. Початкова ціна – 379 819 гривень 20 копійок, в тому числі ПДВ – 63 303 гривні 20 копійок. Крок аукціону – 10% від початкової ціни продажу і становив 37 981 гривню. Після першого підняття ставки один з учасників поступився іншому. Тож будівлю котельні продали за 417 801 гривню. Учасник під номером 2 має шанс виправити ситуацію, збільшити вартість лота. За ціною 417 801 гривня 12 копійок, 3 хвилини учаснику під номером 1. Вітаємо вас! Скоротили надбавку за престижність з 20 до 5%, зменшили навантаження на 10%. Такі зміни обурили викладачів дитячої музичної школи імені Бейли Бартока у місті Виноградів. Вчителі музики разом з батьками вихованців ініціювали збори у місцевому будинку культури, аби таким чином розповісти чиновникам про свої проблеми. Як пройшов діалог з представниками районної влади та чи вирішили конфлікт, розкаже Ірина Ковальчук. Біля Виноградівського будинку культури – натовп людей. Викладачі дитячої музичної школи імені Бейли Бартока та батьки вихованців зібралися, аби висловити протест заходам оптимізації та покращення ефективності функціонування мережі закладів культури. Виявляється, вчителям музики зменшили надбавку за престижність з 20 до 5% та змінили істотні умови праці. Зменшили піднавантаження на 10%. Це само по собі незаконно. Взагалі-то зменшення піднавантаження, тому що це живі діти, це наші уроки. І окрім того, тут визначені сроки – лютий, 2018 лютий. Все це відбувалося вже в лютому місяці, тобто якась незрозуміла ситуація. Заднім числом це треба робити чи як. Ну і, звичайно, викладачі звернулися до юриста, який, вивчивши ці всі документи, визнав, що ці дії є незаконними. По-перше, нас мали за часу, тобто за 2 місяці, попередити про істотні зміни умов оплати нашої праці, що не було витримано. Якщо керівник прийняв рішення і видав відповідний наказ про те, що встановити вам наказ за престижність в розмірі 20%, то він його змінювати вже не має права.
Обурені вчителі музики аргументують, їх і так невисокі зарплати після такої оптимізації суттєво знизяться. До прикладу, молодий спеціаліст отримуватиме на руки приблизно 3000 гривень за місяць, власне, на рівні прибиральниці. Педагоги просто не виживуть за такі гроші. Вони просто підуть із школи. І тоді що нам закриватися? 400 вихованців з усіх куточків Виноградівщини. Такий контингент музичної школи з 70-літньою історією, яких навчають 50 викладачів музики. Причому працюють у жахливих умовах в орендованому приміщенні. Наші викладачі не просто викладачі, це викладачі, яким треба кланятися в пояс, що в такий час складний люди працюють на цій посаді. І несуть культуру масу в люди. Реально дітям нема де дітися. Це є один острівець такий, де дітей можна згрупувати. Це діти, які ніколи не будуть вештатися по вулиці. Це діти, які живуть в той, такій атмосфері, ну, не знаю, не свята, а мистецтва. Як то я своїй дитині маю сказати, що нема куди йти. Присутні на зборах представники районної влади озвучили свою позицію. Була запропонована сума 31 мільйон 537 тисяч. Це мінімальна, це потреба, яку мені необхідно було для розвитку. І останній мій варіант був пропонований після того, коли сказали, що зменшити. Я запропонував 27 мільйонів. Або хто казав, рада сказала зменшити? Фінвідділ. Коли на сесії затвердили і після обговорення 25 мільйонів, 418 тисяч 750 – це ця сума, яка зараз у нас фінансується. Як подано адміністрацією, такий результат і маємо. Допомогла область, направили додатково кошти, направили. Є зекономлено на енергоносіях, направили на заробітну плату. У результаті діалогу сформулювали пропозиції вирішення конфлікту. Доручити комісії знайти резерви для виплати заробітної плати викладачам, а начальнику відділу культури відкликати накази щодо горе-оптимізації. Протокол засідання батьківського та викладацького колективів музичної школи зареєстрували у РДА. Чекаємо результатів. У січні закарпатці сплатили майже 206,5 мільйонів гривень за комунальні послуги. Тим часом за перший місяць 2018-го нарахування за житлово-комунальні послуги склали майже 255 мільйонів гривень. Таким чином, рівень оплати населенням ЖКГ послуг по області склав 81%, що на 38% більше, ніж за січень 2017-го. Зменшенню заборгованості населення за житлово-комунальні послуги перед підприємствами, що їх надають, сприяють договори з реструктуризації боргу. Крали телефонні кабелі. Слідчі Бергівського відділу поліції встановлюють обставини викрадення телефонного кабелю у селах Верхні Ремети, Геча, Квасово та Велика Бакта. Поліцейські провели ряд оперативно-розшукових дій та встановили, що до злочинів причетні двоє хлопців – 16 та 18 років, які проживають по сусідству в селі Фанчиково. Підозрювані надали свідчення, крадені телефонні кабелі правоохоронці вилучили. За фактом працівники поліції розпочали слідство. Поліція затримала двох берегівчанок за крадіжку мобільних телефонів. До поліцейських Виноградівського відділення поліції надійшло повідомлення від місцевих жительок про крадіжку трьох телефонів. Невідомі пограбували жінок прямо на ринку по вулиці Шевченка. Згодом поліція затримала двох жінок – мешканок Берегова віком 38 та 17 років, які мали при собі крадене. Викрадену у Франції «Шкоду» затримали на українсько-словацькому кордоні. Прикордонний наряд пункту пропуску «Ужгород» виявив транспортний засіб, що перебуває у міжнародному розшуку. Під час перевірки документів на легковий автомобіль «Шкода Суперб», який прибув на в'їзд в Україну, було зафіксовано спрацювання бази даних Інтерполу. За даним фактом, прикордонники проінформували представників Укрбюро Інтерполу та Нацполіції. Мисливські господарства Закарпаття завершили облік диких тварин. Проводять його щороку і на підставі результатів визначають норми відстрілу на наступний мисливський сезон. Цього року проводили і депопуляцію диких кабанів через загрозу розповсюдження африканської чуми свиней. Більше про те, які заходи проводили у Воловецькому лісгоспі, дивіться у сюжеті. Облік лісових мешканців проводять щороку, перш за все для того, аби визначити місця скупчення диких тварин та спланувати у подальшому біотехнічні та охоронні заходи. Займаються цим мисливські товариства, які співпрацюють з лісгоспами. 13 лютого був завершений зимовий облік. По даним зимового обліку на даній території площі 12 658 гектарів, яка надана в користування Олицькій приєднаній організації, обліковано, якщо по пам'яті, біля 68 оленів, 100 кабанів, 172 козулі, ну там
три ведмеді, видра, бурсук. Свідчення ігрів він кожен день у лісі, він обліковує, дивиться, рахує. Цього року на території мисливських угідь Воловеччини проводили і депопуляцію диких кабанів через загрозу розповсюдження африканської чуми свиней. В даний час є наказ діє по депопуляції африканська чума. Уже відстріляно на території Воловецької первинної організації біля 17 кабанів. Науково обґрунтовано треба залишити 1-2 голови на 1000 гектарів. Мінімальне співвідношення, щоб потім вид мігся відтворити. Спостереження ведуть переважно в місцях підгодівлі тварин. Взимку орієнтуються за слідами на снігу. Годівниці встановлюють на так званих відтворюючих ділянках, де діє повна заборона на полювання. Тут ми можемо побачити відтворюючі ділянки. Наприклад, дивіться, воно характеризується таким таксаційним виділом. Таксаційний виділ – це однорідна ділянка. Вона характеризується одним віком, складом. Вона відмічена на карті, щоб знали чи єгеря, чи мисливці, що ця ділянка є відтворюючою, і там не можна проводити ні полювання, лише біотехнічні заходи. Це підгодівля тварин, влаштування, викладка кормових віників, викладка кукурудзи. Відтворюючі ділянки складають 20% від загальної площі мисливських угідь. Ну а за результатами обліку диких тварин визначають норми відстрілу на наступний мисливський сезон. Також ухвалюють рішення про часткову чи повну заборону полювання на певний вид дичини. Хустянин отримав бронзу на чемпіонаті України з пауерліфтингу. Змагання проходили в Коломиї. Сюди з'їхалися найсильніші спортсмени, серед яких чемпіони України, Європи та світу. Більше про змагання та про таємницю успіху хуської команди розкаже Вікторія Василенець. Для Дениса спорт – це життя. Він взагалі не уявляє себе десь інде. І відколи себе пам'ятає, завжди приділяв йому найбільшу увагу. Тренажерний зал як рідний дім, друзі-спортсмени, а силові змагання – черговий крок до мети та успіху. У минулому Денис – футболіст. 5 років поспіль – фітнес-тренер і вже 1,5 роки – справжній фанат поверліфтингу. Це вже моє життя, тому що давно багато людей з мене сміялися, тому що я грав у футбол. І постійно, коли приходили до нас Сергій Шустер або Богдан Міговк, які зараз займаються поверліфтингом, це вони мене втягнули в цей вид спорту. І постійно казав, та навіщо? Ви берете, тягаєте на один раз там, з великими вісами, поламаєтеся. І це вони постійно мені споминають. Зараз це моє життя. Перші змагання хлопця з поверліфтингу відбулись на Закарпатті у Виноградові, але він не зупинився і пішов далі. Торік взяв участь у Кубку України з цього виду спорту і став бронзовим призером. Цього року вже на чемпіонаті України в сумі триборства, що відбувся в Коломиї, посів третє місце. Однак поїхав туди не сам, а з командою. Був досить сильний чемпіонат України. Треба сказати, що спортсмени з України є найсильнішими у світі, тому боротьба була досить високою і запеклою. Представниками з нашого міста було троє людей – Бережник Денис, Міговк Богдан і Сергій Шустур. Всі, безумовно, покращили свої результати на цих змаганнях порівняно з попередніми. Я задоволений виступом всіх спортсменів. Думаю, що вони тим самим будуть залучати своїм прикладом залучати більше людей до спорту. Змагання були дуже важкими, тому що було багато дуже учасників в кожній з вісових категорій. Дуже добре, що добилися третього місця своїм тренером. Саме тренеру і своїй команді і завдячує Денис також всім небайдужим хустянам, які весь час підтримували його на шляху до успішного результату. Без Андрія я б сказав, що не було б нічого. Тому що якщо б я собі писав тренування, я думаю, що то б було 50%. Дуже велику роль відіграє в тому, що він мотивує мене. Багато мотиваторів тут є в залі, я дуже теж вдячний їм. Якщо б не вони, не казали «давай, не здавайся», то здавався б. А так, дуже вдячний. Команда, яка у нас є в місті, є дуже дружньою і там є присутній командний дух. Навіть якщо дехто не виступає з хлопців, але все рівно атмосфера в залі така панує дуже дружня і дуже підтримуюча. Саме до Дениса перспектива є дуже велика. Є у нас виконати найпершочергово це звання майстра спорту України, а потім будемо бачити. Всі дані є для того, щоб стати чемпіоном. Абсолютно всі дані є. Наразі хуська команда пауерліфтерів – одна із кращих в області. Благодійна акція «Підвішений хліб» вже другий рік діє в Віршавському селі Доробратово.
Тут у місцевому магазині з'явилася полиця з безкоштовним хлібом для малозабезпечених, який можуть залишити інші відвідувачі. Чи користуються попитом такі буханці, розкажуть мої колеги. Віддай, якщо можеш, прийми, якщо хочеш. В одному із магазинів села Доробратова вже близько 2 років діє благодійна акція, де кожен бажаючий може купити хліб, залишити його у спеціально відведеному місці, а той, хто потребує цієї випічки, але не може її купити, має змогу взяти безкоштовно. Ідея про незвичну акцію ще 2 роки тому виникла в одного з жителів села Доробратово. З пропозицією він прийшов до власниці продуктового, пані Марії, та в свою чергу одразу її прийняла. Селяни активно відгукнулися на акцію. Полиці ніколи не залишаються порожніми. Туди кладуть не лише хліб, а й різну випічку. Він зібрав свою, як кажуть, таких товаришів своїх, яких, в общем, можна назвати, що з ним однодумці. І хто там у ту, як кажуть, акцію хоче укласти свій, ну, свою лепту внести, в общем, для тих, хто потребує. Тут є видно, написано, в общем, що для таких, що немає сьогодні, та візьме, а завтра має, та поставить. Щотижня в магазині залишають понад 10 хлібин. І хоч нужденних в селі вистачає, пані Марія каже, не всі наважуються про це сказати. Тож часто, помічаючи це, сама пропонує покупцям взяти хліб безкоштовно. Ну, я так регулярно, якби на тиждень сама вже зараз замічаю, що десь 12 хлібів, 10-12, в общем, іде таким, що для бідних. Потребуючи не дуже, як кажуть, вже ну, дійсно насмілюються. Розумієте, такі, що є, що я вже знаю, що кому, та я ще більше, як кажуть, ну, і сама, якби, так, маю бажання допомогти. Пані Марія закликає кожного організовувати подібні акції або ж принаймні частіше долучатися до них, адже такі прості вчинки роблять світ кращим. Це було останнє повідомлення випуску, і вже в програмі «7 днів у неділю» ви побачите. Ділянки та земля на продаж, аукціон з продажу майна, дороги, які вони є, звернення до урядовців, вітряки чи туризм, баталії тривають. Це вся інформація на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.